Ne me laisse pas l'aimer. Pourtant c'est lui que tu veux. Ne me laisse pas l'aimer. Et tu m'oublies peu à peu. Ne me laisse pas l'aimer. Je sais qu'un jour viendra, tu tomberas dans ses bras. Ne me laisse pas l'aimer. Coffee break. Друзі, зустрічайте пані інтерв'юер, ведуча з чарівним голосом Юлія Лавренко. Как у тебя по свету? Азиатов сразу откинем, как бы. Действительно. Так, немножко ножки трясутся. Якой б твариною ты была? Каким-то хомячком. Но хотела бы быть какой-то чарицей. У нас таких забавонок было очень много. Как у вас спарринги с мужчинами есть? Подождите. Давайте не о спорте. Да. Сьогодні на кофі-брейк завітала майстер спорту України міжнародного класу з дзюдо, призерка чемпіонату світу, неодноразова переможниця Кубку Європи Єлизавета Каланіна. Вітаю в ефірі «Кофі-брейк». Ми знаходимося в ресторані американської кухні «Роквіль». З вами Юлія Лавренко. І сьогодні гостею випуску вперше стала чемпіонка України з дзюдо Єлизавета Каланіна. Вітаю, Ліза. Дякую, що ви знайшли час на каву. Це дуже приємно. І одразу питання, яке хочеться задати. Зараз адаптивний вже карантин. До цього був карантин повноцінний. Як ця ситуація вплинула на розвиток вашої спортивної кар'єри? Да, якщо чесно, на спорт ситуация очень даже сильно повлияла, так как Олимпийские игры отменили на этот год, перенесли на следующий, должны состояться, но еще как бы все под немного вопросом. Наскільки я знаю, то навіть зберегли назву «Токіо-2020» буде називатися, але вони будуть відбуватися влітку 2021 року. Токіо буде 2021. Просто город не поменялся, все Токіо то же самое, флаги, то есть все будет то же самое, просто на следующий год. Причарувати співрозмовника менш ніж за одну хвилину. Погодьтеся, достатньо рідкісне явище серед жінок-спортсменок в категорії понад 78. Справа в тім, що сувора є лише на татамі, зізнається призерка чемпіонату світу з дзюдо Єлизавета Каланіна. Спорт став найголовнішою метою її життя. Вона ніби розкішна троянда з гострими шипами пробиралася крізь перепони. Перші кроки назустріч до спортивних перемог – заслужене визнання. Однак Ліза не втомлюється повторювати «краще попереду». Уже сьогодні вона має серйозні титули – майстра спорту міжнародного класу, члена Олімпійської збірної України, чемпіонки Гранд-Слем та Гран-Прі, призерки чемпіонату світу та чемпіонату Європи, багаторазової чемпіонки України, призерки Всесвітньої універсіади. Боротися з Лізою на татамі – честь для суперниць. Однак сьогодні вона завітала на кофі-брейк не тільки як професійна спортсменка, а як звичайна дівчина, яка також мріє знайти своє кохання у великому місті під назвою «Життя». Сьогодні ми говоримо на позитивну тему, сьогодні знайомимося і спілкуємося з вами. І дійсно, вперше ми сьогодні з вами зустрілися просто в рамках нашої програми, навіть до цього не бачилися. І це вдвічі приємно, тому що мені завжди цікаво спілкуватися з новою людиною. Отже, Олімпійські ігри, йшла підготовка, була підготовка, ви готувалися. Як зараз ви готуєтеся, або зараз більше можна виспатися, знайти час на каву, відпочити? Що зараз відбувається? Да, подготовка була ще з 2018-го. Так, отбор починається за 2 роки. З мая місяця за 2 роки починається отбор, і в маї місяці закінчується, тобто в маї місяці вже є ліцензії. Тобто постійно була на зборах до цього? 2 роки постійно, да, ми були на зборах. До цього теж, ну, как бы, олімпійський відбор почався 2 роки назад. Зараз, да, у нас как бы, темп не той, по одній тренувці тренуємося в день, якщо раніше це було по 2 тренувки. Зараз ви в Кременчуці більше знаходитеся або все-таки це Київ? Зараз я все время карантин була, звісно, в Кременчуці. От зараз ми тільки приїхали зі збору з Азовського моря. Тобто були там на зборах, але, опять же, це було більше відновительний збор. У нас були більше, у нас було 3 тренувки в день, але це була заряд. Потом тренировка и больше игровая такая,
Тобто ви зараз з інтонації відчутно, що це більш такий лайтовий режим. Мені, чесно говоря, дуже подобалось, збір був хороший. Многі приїхали з сім'ями, тобто у кого там є сім'ї, жони, мужья або діти, всі поприїжджали. Тобто це був більше такий... А ми це ще поговоримо. Це був більше дружеский, як би, такий. Це, мабуть, за весь цей щільний графік, це єдиний такий був випадок, коли спортсмени дійсно змогли трішки відпочити, як нормальні. Чесно говоря, я не можу навіть вспомнити, коли останній раз у нас був такий ще відпочинок. Вот действительно сейчас вот такой, вроде карантин, вроде Олимпиаду перенесли, но, честно говоря, с другой стороны, очень такие хорошие времена настали. И нашла час для себя просто, так? Да. Ну, опять же, мы надеемся, что он закончится, и как бы немножко мы передохнем, и опять с новыми силами, с сентября, с октября месяца. Уже скучила за спортом, за Да, конечно, сейчас, если когда есть какие-то видео в Инстаграме, допустим, я смотрю там, где соревнования, у меня аж все эмоции внутри, мне уже хочется эти эмоции опять ощутить и пережить. Класс. Да, мне прям на душе неспокойно, я прям готова в бой уже. У вашій шафі каблуків. Уявіть, що опинилися у світі тварин. Якою б твариною ви б стали? Боюсь, що яким-то хомячком. Шоколад чи банан? Шоколад. Сьогодні на Coffee Break завітала майстер спорту України міжнародного класу з дзюдо, призерка чемпіонату світу, неодноразова переможниця Кубку Європи Єлизавета Каланіна. Традиційно нашу програму ми розпочинаємо з питань про дитинство. І, звичайно, мені також цікаво дізнатися, і, думаю, нашим телеглядачам також, в якій сім'ї зростала маленька Ліза. І як проходило дитинство? Яка це була сім'я? Спортивна або звичайна? Згадаємо трішки дитинство. Так, давайте. Ну, сім'я в мене більш звичайна, але в молодості моя мама займалася греблею, повинна була їхати на Олімпійські ігри. Отбираться, но вот так случилось, появилась моя сестра, старшая Катя. Зі скількох років ви почали займатися спортом? З 8 лет, наверное, я пошла на теніс. Вот. И с 14 я пошла уже на дзюдо, то есть, ну, год между ними я, как бы, можно сказать, ничего не занималась, я занималась танцами такими какими-то, ну, больше для себя. Коли зрозуміла, коли був ось той переломний такий момент, коли маленька, ще юна Ліза зрозуміла, що дзюдо, саме дзюдо – це та стежина, яка потрібна мені і якою я буду рухатися далі? Да, этот момент наступив не сразу, як я тільки пішла на дзюдо. Сразу мой папа пішов на дзюдо. Ми пішли сразу, і мені було вже 14 років. Когда я пошла только на дзюдо, это уже считается более поздний возраст, потому что дети приходят с 6-8, ну, в таком буквально возрасте. В 14 лет это как бы уже такой... Але тим не менш, да. Результат. В 14 лет уже соревнования полноценные идут, то есть ты уже должен быть с какой-то базой, ты уже должен был подготовлен, и чтобы выступать на соревнованиях. Я только пришла. Мы с папой начали ходить. Вот, тренер заметил у меня перспективу, и через год папа как бы, так сказать, отвалился. Не будем так говорить. Нехай папа вибачає, так? Папа как бы перестал ходить, ну, а меня вот забрали в группу, которые занимались профессионально детки, и вот я с ним, ну, уже не детки, уже как бы... Це вже юність. Це вже кадети. Згадаємо школу. Коли у школі з'являється яскрава дівчина з яскравою зовнішністю, тоді вона стає в школі або лідером, або білою вороною. Ким була Ліза в школі? Ну, в школе, когда я пошла уже, опять же, если мы говорим именно про дзюдо, когда у меня уже были, потому что в теннисе у меня не было каких-то таких результатов, из-за которых можно было бы меня выделить.
Это было в дзюдо уже. В дзюдо это пошла в 9 классе, то есть 10-11 класс. Если честно, я была в школе не очень часто из-за того, что у нас были соревнования часто и сборы часто. То есть у меня так как было заочное обучение в 10-11 классе. Але ось коли траплялося все-таки побачитися з однокласниками, я це також розумію. Але коли була така ситуація, відчувалися певні ревнощі або навпаки, щільно до тебе тяглися твої однолітки? Ні, чесно говоря, ревності я не бачила. Наоборот, у нас був дружний клас, і коли я приїжджала на соревнування, коли я в этом возрасте, я выигрывала все соревнования. Я приїжджала, всі дуже були раді, всі, я не знаю, в класі ми дуже радувалися моїм побідам. Тобто, я не думаю, що була якась ревність. Просто ви сама дуже компанійська, як мені здається, так? І позитивна. І це притягуєте таких самих людей. Це говорить про те, що ви були в школі вже лідером на той момент. Значить, ви праві. А вас ображали або боялися? Бояться, думаю, нет, потому что в жизни как бы на татами да, одно, а в жизни я как бы очень такой ранимый человек, то есть у меня нет таких каких-то агрессивных качеств. Я думаю, что меня обидеть проще, чем я обижу. Навіть так? Думаю, так, да. Морально, психологично? Вот, так? Именно так, да. Не, ну за физически, если мы говорим именно про физически, то, конечно... То я тут молчу. То лидер в этом я. Після змагань трапляється певна критика не зі сторони тренера, а зі сторони, скажімо так, ваших шанувальників, публіки. Ми тільки з тренером спілкуємося по цьому поводу. Тобто, ні, я ніяк не реагую, ні плохо, ні хорошо. Тобто, у мене є тренер, ми з ним вместе підбираємо тактику, рішаємо те, що було не так, как бы то, что в будущем нужно исправить. Все остальные мнения могут быть только мнения как бы моих родителей и все. То есть тренеры, мои родители, моя семья, все, как бы остальные мнения я слушать не буду. Тому зараз саме за зустріч і вип'ємо. Піднімемо кавовий келих з морозивом. За зустріч! Кава або чай? Чай. Гори або море? Гори. Якби ви зустрілися із маленькою собою, яку б пораду дали собі? Наверно, що ізбавитися від всіх комплексів, жити прекрасно і ти в тому числі. Сьогодні гостею випуску стала Єлизавета Каланіна, чемпіонка України з дзюдо. Ми продовжуємо наш випуск, продовжуємо говорити на приємні теми у тому числі. Ліза, на рахунок підліткового життя поговоримо на цю тему. Готова? Так. Підліток – це завжди цікаво. Це цікавий, яскравий період в нашому житті. І, як правило, це перша закоханість, це перші комплекси, це перші якісь перемоги не тільки в професійному, спортивному житті, але й в особистому. Питання наступне. Чи була якась певна ситуація, коли стояв вибір – стати мені звичайною дівчинкою або все-таки йти далі стежиною спортивною? Ну, в подростковом возрасте, честно говоря, очень все хорошо сочеталось, потому что как бы ты успевала, потому что ты не так серьезно, мне кажется, относился к дзюдо. Ну, как бы, по крайней мере, я, возможно, и все так. То есть было время погулять, ты как бы себе многое разрешал в плане там пойти в тренировки, пойти погулять, что-то еще. С возрастом, конечно. Сил выстачало, и натхнение. Да, можно сказать, что сил хватало на все. Но с возрастом, конечно, если. Сейчас и тогда, то, конечно, сейчас уже более сложнее, наверное, потому что Олимпиада, тогда про это мыслей как бы не было. Сейчас ты понимаешь, что ты уже профессиональный спортсмен, ты понимаешь, чего ты хочешь добиться. То есть я занимаюсь 11 лет, ты не хочешь, чтобы эти 11 лет пошли как бы в никуда ушли. Поэтому сейчас уже, если честно, то тяжеловато это совмещать. С этого привода, это тебе неприятно? Я понимаю, что всему свое время, есть время для того, чтобы сейчас бороться, есть время для того, чтобы достигать результатов, есть время для семьи, ну, как бы в моей жизни получается так. Понятно, что у каждого человека как бы по-разному случается, но я понимаю, что если я уйду сейчас в семью, я уже не вернусь никогда, и как бы вот это будет просто за один шаг до своей мечты, до того, чего ты шел всю жизнь, ты просто как бы разворачиваешься и уходишь в другом направлении. Я, звичайно, готовилась до интервью,
читала ваші інтерв'ю, газетні, і дивилася чимало роликів на Ютубі. У 2019 році у вас відбувся турнір в Баку. І скажіть, будь ласка, от там взагалі, як відомо, ця країна, вона відома своєю гостинністю. Але коли спортсмен професійний виїжджає за межі своєї рідної країни, то, звичайно, можливо, публіка не так сильно його підтримує і вболіває. Як зустрічає вас публіка за кордоном? Когда в каждой стране проходит какой-то чемпионат, конечно, приходит больше болеть за человека, спортсмена, который с этой страны. Но у меня тоже была хорошая поддержка. Ну, как бы, когда ты борешься, я там первое место я там заняла. Когда ты борешься в финале, то есть это все ковры, получается так, 4 ковра. Борются 4 встречи одновременно. Так все ковры закрываются, и получается все внимание на одну встречу, на финальную, то есть на тебя. Поэтому, как бы, когда ты выходишь на ковер и начинаешь бороться, ты кроме своего тренера, ну, никого не слышишь, поэтому я, честно говоря, даже не могу вспомнить. А тренера чуешь, так? Печатцы, да, ну, вроде я, бы, да, как-то уже так слух у меня наострился, слышать только тренера. А бывают такие моменты, когда тренера не потрібно слушать, когда ты интуитивно відчуваєш, что потрібно зробити ось так? Бывают такие моменты, что я так делаю и выиграю, бывают такие моменты, что я так делаю и проигрываю, поэтому... Я все же склоняюсь к тому, что тренера нужно слушать, потому что у него взгляд со стороны, и он меня знает, как бы, всю мою спортивную карьеру. Он знает, что я смогу сделать, что я не смогу сделать. То есть он не скажет такого, что, как бы, что я не сделаю, как бы, и что мне будет. У спортивном житті Єлизавета Каланіна слухняна. Да. И не в спортивном тоже. Норовливо? Нет, нет. Поговоримо про подорожі. Так, це моя улюблена. Яка країна сподобалася найбільше? Яка запам'яталася і, звичайно, чому? Так, стран ми були багато посещали. Ну, наприклад, перерахуй, в яких країнах вже була? В странах Європи практично во всіх ми були. В Японії були. Тоже. У нас просто такая вот тенденция, что у нас соревнования не каждый раз в каких-то разных странах. У нас каждый год одна и та же страна, один и тот же город, он стоит как бы по плану. Поэтому я как бы была много раз в Париже, в Германии. То есть у нас вот мы, я не знаю, какой уже раз мы едем в Париж. Але вдалося місто подивитися? Да, да, и каждый раз мы как бы все равно удается. То есть при желании можно, конечно, если ты после соревнований проиграл, нет настроения, то ты можешь никуда не поехать. Такое тоже часто бывает, что ты сидишь в номере, проиграл, у тебя нет настроения, никуда ехать не хочется, ты такой сидишь уже себе в номере. А ну, бывает так, что если первый раз я в этой стране, я по-любому куда-то поеду. Яка країна все ж сподобалася найбільше? Больше всего понравилась Италия, Рим. Я не знаю, очень красиво, очень-очень красиво. Атмосферно, мабуть, так? Да, атмосферно. Ну, больше, если говорить за атмосферно, то мне больше Грузия. Угу. Грузия вообще моя любовь. А где самое в Грузии была? Я была в Тбилиси, в Батуми я была. В Батуми я отдыхала с мамой, а в Тбилиси у нас были соревнования. То есть это 2 или 3 раза мы были уже в Тбилиси. То есть там каждый год соревнования, поэтому мы там туда часто приезжаем. Лиза, где наикрасивейшие человеки? А, это сложный вопрос. Азиатов сразу откинем, как бы. Возьмем европейцев. Не ображаем, але не, ну, не для откинем, нас, да. Вже є певний фундамент, коли фундамент думок в голові, коли вже замислюєшся і думаєш, це вже буде десь скоро, і я вже цього хочу, я от хочу, душа прагне, є таке? Ну, честно говоря, это появилось буквально, может, год назад. До этого времени, то есть до 24 лет, у меня вообще как бы детство во мне играло и такой подростковый период, то есть какие-то такие моменты. А сейчас, как бы, я не знаю, я смотрю на детей и умиляюсь. Раньше я такого за собой не замечала. То есть мы сейчас поехали на сбор, я там как бы гулять или с детками, я там, где детки, почему-то постоянно находилась, постоянно с малышами, как бы, ну, как бы уже да. Уже какое-то внутреннее моє чувство как бы тянет меня к этому. Тобто, якщо кажуть чоловіки про жінок, що кожна жінка хоче заміж, то це правда. Я думаю, да. Це таке не правда. Бо це нормально, це по-жіночому. Цього просить жіноча душа. Я вважаю, що якщо наоборот, то це вже якісь відхилення. Да, це вже якісь
Ну, это лично в моем понимании. За прекрасно в особистому житті. Нехай так і буде. Давай. Що не зможете пробачити коханому? Наверное, насилие в семье. Ваш прихований талант. Их миллион. Я хочу познайомитися з... Ну, я бы хотела познакомиться с Лепсом. Ваш стан в теперішній час. Очень даже счастлива. Сьогодні на Coffee Break завітала майстер спорту України міжнародного класу з дзюдо, призерка чемпіонату світу, неодноразова переможниця Кубку Європи Єлизавета Каланіна. Цікава тема – це конкуренція. Вона є завжди і це нормально. А була певна ситуація на спортивних змаганнях, наприклад, коли конкурентка ваша була незадоволена своїм результатом, вашим виграшем і, наприклад, так схопилася за ці результати, як засохла гречка за дно кастрюльки і відстоювала свою перемогу і своє. Чи було таке? Чи во время встречи ви имеете в виду? Так. Ну, честно говоря, така ситуація кожну встречу відбувається. Потому что если встреча, вылучное питание. Да, вы, допустим, я выигрываю оценку, веду, то соперницы сносят полностью крышу, как бы она все способы уже пытается как бы отыграть. Я хочу сказать, что я делаю так же самое, поэтому мне винить не в чем. Але програєш рідше, частіше виграєш. Если идет речь обо мне? Да, бывают и проигрыши, но да, наверное, выигрываю чаще. За карьеру чаще выиграла. Да. В моей карьере было много, то есть многие и проигрывала не только потому, что слабее, и чисто морально проигрывала. Вот. От саме коли морально програєш, як відновлюєшся від цього? Що робиш для того, аби трішки зняти цю напругу, зняти негатив, зайві думки? Ну, это уже я абстрагируюсь от тренировок, то есть тренер мне уже дает недели-две отдохнуть, я куда-то могу уехать в какую-то другую страну или просто, ну, скорее всего, я уезжаю, потому что отдых у нас не так часто, поэтому если дается отдых, я стараюсь куда-то уехать отдохнуть. Поэтому я вообще не тренируюсь, дзюдо не думаю, не смотрю никакие видео, никакие встречи свои, вообще никак, абстрагируюсь полностью. Даже хватает для того, чтобы соскучиться обратно в дзюдо. Чи є той момент, який ще хотілося б тобі розказати наприкінці нашої програми, бо ми вже фіналимо наш випуск. Можливо, є певні якісь моменти, які хочеться озвучити? Ну, чесно, я вроді обо всьому поговорили, чесно, це трішки про те, і про дівоче, і да, про спортивне. Да. Тоді добре, традиційне питання. Мой формат – це взагалі обична вопрос-ответ. Тобто сьогодні мені вдалося більш тебе розговорити. Да, я вже плавно переходжу з ви на ти. Я думаю, публіка це також помітила. А як взагалі зручніше, на ви або на ти? От у повсякденному житті як подобається? Ко мені просто все на ти, поэтому це тобто более... Тобто мені можна так? Да, конечно. Дякую. Ми все показуємо нашим глядачам, нічого не приховуємо. І вже хочеться тоді почути наприкінці випуску про плани. Їх буде чимало, тому що карантин, він все-таки колись закінчиться. Чого б хотілося в професійному житті? Що буде далі? Можеш уже озвучити? Ну, якщо говорити про ближайші плани, буде у нас чемпіонат Європи ще в цьому році, в ноябрі місяці, по крайній мірі, по календарю він стоїть. На сьогоднішній день він буде стояти. І в декабрі буде чемпіонат світу. Вот нужны медали с этих двух соревнований, чтобы лицензия уже как бы была так, процентов на 99 моя. Щільно будеш готуватися, в який період? Вже наприкінці серпня або у вересні, коли починається така плідна підготовка? Я думаю, що зараз в кінці августа вже почнеться у нас підготовочка, тому що ми все літо, до цього карантин, тобто це вже 6 місяців, вважайте, ми нічого практично, ну, в такому більш-менш лайтовому как бы темпі працювали. То зараз вже, так, да, тренер, я думаю, почне від нас. Буду телефонувати, так? Да, скажу. А поки є час, на що? От на що б витратила час до серпня? Пляж, зустрічі з подругами?
чого б хотілося, як будеш витрачати цей проміжок часу зараз? Зараз у нас все одно йдуть тренировки, як не крути, тренировки будуть. Зараз ми будемо їхати ще на один збор десь на морі. То есть, я не знаю, у меня просто друзья в основном все это дзюдо, поэтому мы там с ними видимся, как бы. И, блин, для меня как бы сборы это вообще кайфовое такое. Время провождения. В городе тоже люблю быть, у меня здесь семья, то есть все мои родные здесь, люблю с ними проводить время. Но как бы немножко побыла, и мне хочется куда-то поехать. Вот такая спортивная душа у Єлизавети Каланіної. Дякую за зустріч, дякую за відверту дебютну розмову ось таку в форматі програми Coffee Break. Я бажаю тобі, аби були перемоги не тільки спортивні, але й особисті, аби на татамі була сильною і нещадною, а в особистому житті м'якою і ніжною. Дякую, що дуже хороше бажання. Дякую за зустріч. Сьогодні гостем мого випуску стала призерка чемпіонату світу, майстер спорту міжнародного класу з дзюдо Єлизавета Каланіна. З вами була Юлія Лавренко. Дивіться нашу програму кожної останньої неділі місяця рівно о 21:00 на телеканалі «Візит». Coffee Break. Ми знаходимо час на каву. Не me laisse pas l'aimer. Pourtant c'est lui que tu veux. Et tu m'oublies peu à peu. Je sais. Un jour viendra, tu tomberas dans ses bras. Ne me laisse pas l'aimer. Coffee Break.